Невидима боротьба. Австралійський центр авіаційної аналітики КАПА повернула український прапор на реєстраційну картку Сімферопольського аеропорту. До компанії звернувся професор Сінгапурського інституту технологій Володимир Білоткач, який консультує уряди та корпорації з питань політики в авіаційному секторі. За його словами, здебільшого організації, які працюють із авіаційними даними, позначають Сімферопольське литовище українським. Але він помітив, що деякі відображають його приналежним до Росії. Після його особистого звернення компанія КАПА відредагувала свої дані, а ось від ще однієї міжнародної авіаційної асоціації ІАТА відповіді поки не отримано. Например, ИАТА – это организация, которая представляет интересы авиакомпаний. Вроде как отображает Симферопольский аэропорт как российским. Поскольку я там сотрудничаю с ИАТА и немного знаю людей, у них спросил, каким образом они работают с данными, как они отображают данные у себя, в своей организации. Но они сказали, что мы берем данные, которые от авиакомпании, к нам Аэрофлот называет это все рейсы в Симферополь внутренне российскими рейсами, и ИАТА таким образом их отображает. Но я им указал на то, что позиция ИКАО отличается от их позиции, но больше не ответили ничего на данный момент.